Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич більше не член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». У Центральному районному суді Миколаєва відбулось підготовче засідання у справі чоловіка, якого підозрюють у завданні травм двом неповнолітнім. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич більше не член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», від якої висувався на виборах міського голови. Про це мер повідомив вчора на своїй сторінці у Фейсбук, а також під час брифінгу у міськраді. Брифінг відбувся в холі сесійної зали у перерві в засіданні 49-ї чергової сесії міської ради. Тут Олександр Сенкевич прокоментував свою позицію журналістам. Це продиктовано моїм бажанням сьогодні бути людиною, яку не пов'язують з якимись політичними впливами, течіями та будь-якими іншими напрямками прив'язки до будь-якої політичної партії, особливо під час формування бюджету міста Миколаєва на 2019 рік. Особливо перед тим, що в нас в 2019 році планується дуже бурхлива діяльність, а саме вибори президента України, а також депутатів Верховної Ради. Ситуацію телефоном прокоментував голова миколаївської фракції «Об'єднання «Самопоміч» Федір Панченко. Так, ми це обговорювали. До цього фракція та партія ставиться з порозумінням. Розуміють, що важкі часи, дуже тяжко бути представником опозиційної партії, ну а в 100 разів більш важко бути представником опозиційної партії та міським головою. Річ йде про те, що, скоріше всього, Сенкевич не буде вступати ні в яку політичну силу. Йдеться про те, що Сенкевич, скоріш за все, не буде вступати ні в яку політичну силу, залишиться нібито незалежним гравцем. Але насправді він буде виконувати розпорядження тих людей, які забезпечили йому повернення на посаду миколаївського міського голови. Справа в тім, що до виборів ще в нас місцевих півтора року, і тут гарна можливість визначитись з політичною силою, з якою піде Олександр Федорович, якщо ніхто не прийде до нього з пропозицією, від якої він не зможе відмовитися. Ніхто не прийде к нему з предложенням, від якого нельзя відказатися. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Благодарю вас. Вчора у Центральному районному суді Миколаєва відбулось підготовче засідання щодо провадження за обвинуваченням 23-річного миколаївця у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 124 Кримінального кодексу України. Чоловік обвинувачується у тому, що 24 липня 2018 року близько 5-ї години у районі перехрестя вулиць Соборної та Великої Морської у ході виниклої бійки між двома групами чоловіків перевищив межі необхідної самооборони та завдав ножові поранення двом неповнолітнім учасникам конфлікту. На підготовче судове засідання не з'явився один з травмованих, який надіслав заяву щодо проведення засідання без його участі, оскільки він перебуває на навчанні у місті Києві. Заслухавши думки сторін, суддя Дмитро Тішко ухвалив провести підготовче судове засідання без участі одного з травмованих. Прокурор вважав за можливе призначення кримінального провадження до судового розгляду, оскільки підстави для закриття провадження або проведення обвинувального акту відсутні. Інші учасники процесу не заперечували проти цього. Дослідивши матеріали, суд ухвалив призначити судовий розгляд зазначеного кримінального провадження на 26 грудня 2018 року. Засідання відбудеться о 12 годині. У Миколаївському яхт-клубі нагородили кращих спортсменів року та привітали їх з новорічними святами. Підсумки спортивного сезону 2018 підбили у актовій залі яхт-клубу. Одним з головних досягнень закладу за рік директор Ігор Чеботарьов вважає придбання нового автобусу для вітрильної олімпійської секції. Головне – діти. – це головне. Досягнення того, що просто виховання дітей. Скільки ми і не йдемо, а ми йдемо постійно, виховуючи просто на просто дітей. Діти – це наше майбутнє, це країна, це життя, це все. Без дітей не буде нічого. Ігор Чоботарьов каже, Миколаївський яхт-клуб кращий в Україні. Наші діти найкращі. Ми виїжджаємо на змагання. Миколаївська область виїжджає більше, ніж місто Київ, ніж Київська область. Всі дивуються, чому в Миколаєві стільки яхтсменів. Місто корабелів, напевно. Ось так от. Чому?
15-річна Тамара Маковська цього року вдруге стала чемпіонкою України з вітрильного спорту. Дівчина каже, успіхів досягти можна завдяки тренуванням. Помогли тренера, помогли тренери Калинчев Павло Кузьмич, Калинчева Ангеліна Павлівна, допомогли друзі з тренуванням, допомагали, підказували. Тренування взимку допомагають бути в фізичній формі влітку. Також допомагали батьки. Тренер Тамари Павло Калинчев каже, спортсмени зростають на прикладах. Головне, тренер вчить менше, ніж вчать старші діти молодших. Головне – виховати хоч одне покоління і потім, щоб вони передавали у спадок знання, досвід, навички, традиції. У нас, слава Богу, з цим поки добре, скажімо. Відмінно не будемо говорити, але добре. Є завжди старші хлопці, які можуть пояснити, розповісти, підсказати. Театралізовану виставу юним яхтсменам показали студенти одного з миколаївських вишів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація ранкового блоку новин. Наступний випуск КНМ дивіться о 13:30. Побачимось.